У Тернополі закордонні паспорти та ID-картки можна отримати двома шляхами. В органах Державної міграційної служби, де через брак потужностей процес затягується, та через фірму-посередника «Документ», послуги якої якісніші, але вартують на 400 гривень дорожче, та не кожному по кишені. Проте з грудня минулого року для громадян можлива альтернатива, оскільки в межах реформи децентралізації органам місцевого самоврядування надані повноваження, які дозволяють приймати документи і видавати за кордонні паспорти та ID-картки місцевим ЦНАПам паралельно з іншими станціями. Це дасть змогу отримати закордонний паспорт за 20 робочих днів та без переплат, зазначив перший заступник начальника управління ДМС в Тернопільській області Іван Чубатий. За рахунок цього збільшиться кількість робочих місць, кількість місць, де можна здати. Звичайно, це піде розвантаження підрозділів міграційної служби і десь ми, скажімо, вийдемо з тих вже таких, скажімо, черг. З тими змінами, які відбулись в законодавстві, центри надання адмінпослуг визнані уповноваженими суб'єктами, тобто вони наряду з нами можуть здійснювати прийом громадян. Подібна схема отримання закордонних паспортів вже успішно діє в багатьох містах України – Київ, Луцьк, Львів, Рівне, Одеса, Кривий Ріг, Маріуполь. Для того, щоб в цьому списку був і Тернопіль, потрібно, аби міський ЦНАП за кошти місцевого бюджету придбав необхідне обладнання. Тим паче фінансування є, оскільки 70% від адмінзбору за видачу закордонних паспортів поповнює самі місцеві бюджети, зазначає член громадської спілки Рада бізнесу Тернопілля Катерина Кондратюк. За 16-й рік вже, так мовою, цифр, це 11 мільйонів надійшло в бюджет. Щоб вирішити це питання, закупити додаткове обладнання і вирішити питання з цими чергами, відповідно, потрібно 2 мільйони. Тобто, ну, математика дуже проста. Маємо повноваження, маємо фінансування більш ніж достатньо. Відповідно, це абсолютно в наших силах вирішити це питання. Сьогодні саме міська рада має усі повноваження і фінансування сприяти таким змінам у схемі отримання закордонних паспортів. Учасники обговорення звернулися до депутата міської ради, голови постійної комісії з питань бюджету та фінансів Ігоря Турського з пропозицією розглянути це питання.